Відкривай все, що любиш, з Мері Кей. Моє місце там має бути по-любому. Мене звуть Валентин Біленький, я приїхав з міста Вінниці, мені 22 роки. Проживаю в гуртожитку, навчаюся на енергетик, працюю електриком. 2 години в тиждень я займаюся вокалом. Одне заняття зараз стоїть 200 гривень. Мої колеги говорили, навіщо ти втрачаєш свій час? Тобі що, немає куди діти гроші? Ну, кожному своє. Я прийшов на голос довести всім, що я можу стати артистом. Я хочу жити вокалом. Треба вірити в себе, пробувати, пробувати, ще раз пробувати. Бабкін, напружся. Ой, я дуже люблю цю пісню. Згадай, коли будеш біля мене ти. Не знаю, не могу. Пробач мені те. Це мало! Пробач мені. Оновлюю все і знову несе. Пробач. Ти талантливий. Добрий вечір, good evening, guten Abend. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Розслабтеся, не хвилюйтеся, видихніть. Ви такий зажатий, не хвилюйтеся, все в порядку. Ви в голосі, причому 4 зірки до вас повернулися. Браво! Голос 4 зірки. Браво! Дякую, дякую. Я вас слухав. По-перше, я хочу поаплодувати Сергію Бабкіну, тому що в мене ось до сих пір, як ти Бельславік називав, як він, мурашки у нього були, вони у мене теж завелись зараз. Тому що, Сережа, ти геній, звісно. Я хочу сказати, треба вміти ще теж спіти так пісню, і вам вдалося це зробити. Дякуємо вам. Розкажіть про себе, хто ви, звідки? Я приїхав з міста Вінниці, мене звуть Валентин. Так. Я навчаюсь на електрика. Електрик! О! У нас є працівник сцени, а зараз буде електрик. А він, до речі, репетирував на об'єктах, яких працював. Це правда. Я зачарована. Правда. Це стільки шарму, це
така, чоловіча м'якість, яку дуже рідко можна зустріти. І водночас, коли дивишся на вас, бачиш ці окуляри, ви реальна нова історія голосу. Моє відчуття, вона мене не підводить. Я відчуваю вас велику зірку і майбутнє в нашій країні. Дякую, дякую. Я це бачу. Дуже ці слова багато значать для мене. Певно, підадуті. Чогось мені так здається. А скажіть, будь ласка, чи вперше ви приймаєте участь взагалі в шоу? На кастингу «Голосу» я був 5 разів. П'ять! Як? Не може бути! І ви таки наполегливі. Але ви йшли все одно до своєї мети. Я думаю, він в шоці. Ви мені нагадали шлях із Сема Сміта і Джона Ньюмана. І навіть мені здається, що трошки візуально ви схожі на них. Я дуже вдячна вам за вибір пісні, як ви заспівали. Особливо мене ви дуже торкнулися. Так. Дякую, дякую. Дякую вам. Я, чесно говоря, ну, тяжело воспринимать, знаете. Ну, свое, сложно оценить. Ну, да. Я взагалі... У меня мураш, промурашило. Вот я на... вот до конца думал, я думал, да. Что-то я не смогу, наверное, повернуться. Но все равно повернули. Почему вот эта песня, допустим? В каждой людини трапляется история, ну, я думаю, не в каждой, но в большинстве. Без такого відповідного кохання до тебе. Вау, круто. Сергій! Вибач мене, дуже особисте питання. А в кого просив пробачення ти в цій пісні? У Сніжанки, у своєї супруги. Так, це про жену. Да, просто у нас був такий случай, дуже складний в житті. Ну, просто було почти на чемоданах слова, вони приобрели реальний смисл. І це було дуже страшно. І, ну, коли пісня вот... написав, стало легше тобі? Она... Ну, вона як-то повлияла на ситуацію? О, не знаю, она ли повлияла, но... Но у вас все добре. То есть, мы... да. Я бачу вас на танцях зірками, ви, скажи... звісно, чудесність своєї дружини. Да, да, да. Це проти правил боротьби, я дуже хочу, щоб ви пішли до мене, звичайно, але я дуже хочу, щоб ви заспівали разом. Давайте. Якщо можна. Я знаю, що я допомагаю тобі, пам'ятай це. Музика буде. Про таке можна тільки мріяти, я думаю. Да, мрії здійснюються у нас на голосі країни. Класна пісня. Бувай, може, десь в минулому житті. Запрещено напутала все карти уже, перепутала циганка. Не знаю, я закохалась в ваш голос. Все буде по справедливості, я вам по справедливості. Давай так, Тіна закохалася, Джамала очарувалася, Серега виступав з тобою, я приглашаю теж тебе як свою команду, обирай. Тяжкий вибір, тут переможниця Євробачення, золотий голос України. Золотий прорив України в стилі реп. О, слава Богу, наконец-то. Да. Хоть один признав.
одного разу, коли я готувався до кастингу, я написав Сергію Бабкіну: «Привіт, мені потрібен мінус пісні «Пробач». Сергій написав, що ми не записуємо своїх мінусів, ми граємо все вживу. Я сказав, що я хочу піти на голос, і побажав мені удачі. Я думаю, це доля була, тому що я піду до Сергія Бабкіна. Браво! Нереально! Написав йому удачі. Ну, а тут така історія. Якщо він вас не збереже, я тебе вкраду. Чуєш? Я тебе вкраду. Іди, звісти, да. Іди, звісти. Клас, Сережа. Не знаю. Да. Я, як жінка, просто розтанула. Посміх! До мене такі електрики не приходять додому. Якщо такий прийшов би електрик додому, то в мене б не було б світла, я вам скажу. Ага.